Сьогодні в рамках проекту «Разом з тобою» фонду «Разом» ми відкрили центр психологічної допомоги постраждалим від війни в місті Буча. Це перший центр, що відкривається на території, що раніше була під окупацією. Ми раді тому, що цей центр відкрився, ми раді тому, що співпрацюють і міжнародні донори, і державні структури. Дякую центру «Разом» за те, що ви відкриваєте такий проєкт вперше у маленькому місці. Це досить приємно, що ви вибрали саме Бучу на Київщині. Ми маємо центр у Львові, Хмельницькому, Франківську, Дніпрі. І готуємося до запуску центру також Харкові. Ми можемо сказати абсолютно точно, що немає того бочка в Україні і тих людей, які не потребують психологічної підтримки. Я закликаю не боятися психологів. Не відноситися упереджено до їх допомоги. Звертайтеся в центр. Разом ми вистоїмо, разом ми сильніші, разом ми обов'язково переможемо.